Ми знову разом переможемо і захистимо демократію в Україні та у Європі, як і 77 років тому. Саме такими словами президент України Володимир Зеленський подякував президентові Сполучених Штатів Америки Джо Байдену за підписання ленд-лізу для України. Він надає очільникові Америки розширених повноважень для передачі або видачі в оренду Україні оборонних засобів та дозволяє прискорити постачання озброєння, транспорту, продовольства і допомоги зі Сполучених Штатів. Цей документ є важливим інструментом у наших зусиллях щодо підтримки уряду України та українського народу у їх боротьбі за захист своєї країни і демократії від жорсткої війни Путіна, яку він приніс в Європу. Дякую Конгресу за таку підтримку. Кожного дня Україна сплачує своїми життями за те, що відбувається. Росія чинить звірства. Сейм Литовської Республіки сьогодні визнав Росію терористичною державою. Парламент країни одноголосно підтримав відповідну резолюцію. У документі Сейму йдеться, що армія РФ та її найманці скоїли масові військові злочини в Україні, зокрема у містах Буча, Ірпінь, Маріуполь, Бородянка та Гостомель. Кремлівський режим прагне знищити українську націю, і такі дії мають бути визнано геноцидом. Також зазначається, що всі винні мають бути притягнуті до відповідальності. Міжнародне співтовариство має створити спеціальний кримінальний трибунал для розслідування та оцінки злочину Росії проти суверенної України. У Маріуполі росіяни за допомогою важкої артилерії та авіації продовжують обстріли медкомбінату «Азовсталь», попри те, що там в укриттях залишаються до сотні мирних жителів. Про це повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Він опублікував відео численних вибухів на території медкомбінату. На ньому також можна побачити, як розвивається жовто-блакитний прапор на вершині однієї із виробничих конструкцій комбінату. Росія обстріляла некерованими ракетами Чернігівщину. Прилетіло по території Новгород-Сіверського і Курюківського районів. Жертв і руйнувань унаслідок дій окупантів, на щастя, немає, повідомили у телеграм-каналі Міністерства внутрішніх справ України. У Миколаєві почали відновлення централізованого постачання води. Про це повідомив голова Миколаївської ОВА Віталій Кім. За його словами, нині триває промивка системи і пити воду з крану категорично заборонено. Також очільник Миколаївської обласної військової адміністрації розповів про вельми дивний план росіян в Україні і потролив їх. Відповідне відео він опублікував у своєму телеграм-каналі. Риторика русских немного сменилась, ржете. В общем, готовят они разгонять тезисы о том, что, оказывается, была эта задумкой, что они получают везде люлей. Для чего это? Для того, чтобы когда, то есть, русские будут умирать и отступать, бросать, сгорать. НАТО подумает, что время включиться, помогать помогать Украине, включиться в войну. И вот тогда-то со всей силой и огромной мощью российская армия покажет, что это такое. В общем, разгоняют историю, и по ходу люди это будут есть, в том, что это был изначально план проигрывать в начале, чтобы втянуть в НАТО, и только потом мы покажем, какие мы мощные и классные. Боже, як і кончено. Катарський телеканал «Аль-Джазіра» опублікував репортаж із війни в Україні. Про це пише сайт «Обозріватель». У сюжеті іноземні журналісти показали вагон-рефрижератор, де зберігають тіла російських військових, ліквідованих в Україні, оскільки Росія не хоче їх забирати. Зйомки велися у Київській області. Як видно на кадрах, кожен труп поміщають у мішок. Також можна побачити емблеми, які використовує російська армія, та етикетку бронежилета, виготовленого в Росії. У День Європи та з нагоди головування Франції в Раді Європейського Союзу знамениту Ейфелеву вежу в Парижі підсвітили кольорами українського прапору. У Франції заявили, що солідарні з Україною та українським народом. Про підтримку нашої держави у війні проти Росії напередодні також говорив французький лідер Еммануель Макрон під час зустрічі з німецьким канцлером Олафом Шольцем.